А, і там ще є фестиваль шоколаду. Так, де продають дуже багато шоколаду, там навіть скульптури з шоколаду роблять. Це я... наприкінці року, має бути. Ні, це ось було в кінці жовтня. Я була. Дякую за запрошення. Зараз має прийджу Мілю, прийти Настя, викладач прийла лекціон. З нею працюємо і вже десь років півтора, може навіть більше, але ми ніколи в житті з нею не бачилися, тому що вона живе в Києві, а зараз навчається у Парижі. Шукає місце, щоб поїсти. Що показує? Нічого ні. Гуляємо весь день, і я особисто така втомлена, але я хочу все-таки попитати Настю, щоб вона дещо розказала про свої враження в Італії, взагалі, для чого, чого ти тут, і де ти зараз живеш, як довго ти тут знаходишся? Я вже тут знаходжусь 2 місяці, навчаюсь на курсах італійської мови та культури в університеті для іноземців у місті Перуджа. Вчусь на рівні С2. Це найвищий рівень знання італійської мови, до речі. Так. Мені дуже подобається, але є деякі побутові питання, які трошки псують життя, з якими треба просто вміти справлятися. Але думаю, що це не тільки в Італії, а в усіх країнах. А Перуджа як місто, яке воно? Дуже старовинне. Воно цікаве. Приблизно в центрі Італії, але трошки ближче до півночі, так? Чи прям центр-центр? Це центр-центр. Говорять, що Умбрія – це серце Італії, зелене серце Італії, тому що знаходиться якраз посередині. І зелене, тому що це найзеленіший регіон. І... Так, я не знаю. Так, і у Умбрії немає виходу до моря. Тобто вона така посередині. Але це не перший твій раз в Італії, ти вже раніше була, так? Так, я вже була в Італії 2 роки тому, їздила на Сицилію, мені там сподобалось. Зараз скажу, що враження трошки інші, зовсім інші, скажімо так, тому що знаходжусь зовсім в іншому місці і взагалі кожен регіон, кожне місто, в якому я буваю, мені відрізняється одне від одного, тобто все різне, дуже різне. А де ти вже була? Я була в Римі, у Флоренції, в Ареццо, в Генуї. Ареццо – це де? В Тоскані. Тоскана – це якесь невелике місто, так? Так. Ареццо. Так. Борго. Так. Була на озері Тразімено. Це теж недалеко від нас, в Умбрії. Де ще я була? І в Реджо Емілія. Реджо Емілія. А, так, от я питала Перуджа як місто, яке воно? Ага, Перуджа як місто. Як говорять наші вчителі, викладачі на парах, що Перуджа фатікоза, тому що це вверх-вниз, вверх-вниз. Постійно треба йти наверх-вниз, наверх-вниз. На схилах воно знаходиться. Старовинне в центрі. І не скажу, що воно дуже велике. Я думала, буде більше. Я знаю про Перуджу, те, що там роблять цукерки. Перуджіна, так, є фабрика. Так, я Перуджіна, яка насправді є власністю Nestlé, якщо я не помиляюсь. Її продали вже не італійська. І Настя, до речі, привезла нам цукерок. А, і там ще є фестиваль шоколаду. Так, де продають дуже багато шоколаду, там навіть скульптури з шоколаду роблять. Я наприкінці року, має бути. Ні, це ось було в кінці жовтня. Я була. Дякую за запрошення. Вибач. Я щось. Але насправді дуже таке комерційне свято. Всі хочуть тобі продати шоколад, багато людей, так як на Дні Києва в Києві. Скажімо, такий натовп. І
дуже багато людей, мені не подобається. Є, можливо, якихось декілька речей, яких ти не очікувала від Італії, ти не знала, що буде тут ось так само. Тебе вразили добре чи погано? Так, наприклад, мені говорили дівчата, що вдома холодно, але я не думала, що так холодно. В мене було недавно 13 градусів в кімнаті. Дуже холодно, я не звикла до таких температур. Як ви рятуєтесь? Вдягаємось. Використовуємо різні обігрівачі, але все одно мені холодно. Ну, я можу я вийти 13 зараз на вулиці, мабуть, 16. Так, я приходила додому, відкривала вікно і ставало 16. От, далі я б сказала, що дуже мінлива погода, тому що може бути зранку сонце, потім я пішла на лекцію, дивлюся, вікно вже йде дощ такою стіною, потім виходжу, знову сонце, ввечері на 10 градусів температура стала нижча або вища, дуже-дуже все так змінюється швидко. Цікаво, це, мабуть, особливості беруть. Можливо. А третє, що б я сказала, це дуже повільний темп життя. Я про це знала, але я також не очікувала такого. Таке dolce far niente іноді простежується. Я звикла бігти постійно, жити, чогось постійно добиватися, постійно мене десь чекають, я постійно щось не встигаю. Тут все дуже повільно. І... Це дратує? Мене так. Наприклад, якийсь такий приклад яскравий. Яскравий приклад – це те, що в мене вже тиждень немає інтернету. І я ніяк не можу добитися від власника квартири, щоб він з'явився, тому що він подав заявку, технік ще не прийшов. Де він? От, я сподіваюся дуже, що з'явиться в мене інтернет. Щоб ти могла порадити людям, які ось збираються їхати в Італію? Може про сезон, коли їхати, або про міста, які відвідати, чи щось з собою взяти? Я порадила б вчити мову, тому що постійно десь можна загубитися, і не завжди телефон може врятувати, і постійно можна в когось запитати, люди завжди допоможуть тобі. Тобто, ну, в мене було таких ситуацій багато, коли в мене не працює інтернет, все вимкнулося або розрядилось, і мені треба дійти до автобусу, я не знаю, куди йти, і мені треба терміново запитати. Я навіть, знаючи мову, я не завжди просто розумію, куди йти, я просто загубилася знову, я у 5 людей запитала, куди йти. І все одно я не можу дійти, тому що просто все так не дуже рівно побудовано. Але не знаючи мови, я просто не знаю, як можна тут орієнтуватись. З собою взяти що? Гроші, бо все можна купити, все, що треба, наприклад, парасольку, якщо йде дощ. Поїхати куди? Я б поїхала в кожний регіон. Зараз я хочу дуже поїхати в гори. Хочу поїхати в Доломітові Альпи, тому що це моя мрія. Але у кожного свої мрії, тому обирайте так, щоб не було багато туристів. Якщо є така можливість, бо, наприклад, що їдете у Рим, Флоренцію чи Венецію, там завжди на це. Згодна.